полтавські телевізійні новини. Вечірній випуск. Мої вітання. Коротко про головні події. Ринкові ціни на газ, модернізація механізму надання субсидій та енергоефективні заходи. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман розповів, що робить уряд для енергонезалежності держави. 5 новеньких тролейбусів у Полтаві, реконструкція співочого поля імені Марусі Чурай і дитячі садки на вулицях Балакіна та Пилипа Орлика. На черговій сесії міської ради депутати розглянули 50 питань. Пилюка у дворах, гуркіт і вантажівки, що руйнують дорогу. Мешканці села Карпівка Кременчуцького району скаржаться на роботу підприємства з видобутку граніту. Позбутися енергозалежності в державі. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман розповів, що робить уряд для досягнення цієї мети. А це встановлення ринкових цін на газ, модернізація механізму надання субсидій та енергоефективні заходи. На зустрічі з Володимиром Гройсманом були й журналісти ПТН. Потужна економіка дорівнює сильна держава. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман окреслив одне з головних завдань країни, а саме відродження національної економіки. Для цього, за його словами, необхідна модернізація. Українська економіка занадто слабка. Хоча, якщо ми подивимося на можливості, на потенційні можливості, ми бачимо дуже великі резерви. Ми можемо споживати в 2-3 рази менше енергоресурсів і сплачувати в 2-3 рази менше. Але для цього треба інвестувати. Тобто треба вкласти для того, щоб модернізувати. І за 2-3 роки ми станемо більш енергонезалежними. Держава готова компенсувати витрати всім українським родинам, які цього потребують. Допомагатиме через адресний механізм житлово-комунальних субсидій. На них цього року уряд виділить 40 мільярдів гривень. Ми запровадили надання субсидій не на 6 місяців, а на 12 місяців. Ми дали можливість сьогодні оформлювати субсидії не лише безпосередньо управління соціального захисту, а також завдяки пошті. Ми дали можливість сьогодні людям, які є невласниками, які сьогодні орендують житло, лише на підставі договору оренди звертатись до управління соціального захисту. Присутній на зустрічі голова «Нафтогаз України» Андрій Коболєв пояснив природу тарифоутворення на газ. 20 років ціна була політичною. Зараз держава перейшла на ринкову. Єдиний тариф тепер становить 6 879 гривень за 1000 кубометрів. Це зекономить 120 мільярдів гривень для держбюджету. Уряд поставив дуже амбітне завдання – до 2020 року збільшити загальний видобуток газу в Україні на 35%. Паралельно з цим буде відбуватися заходи енергоефективності, які дозволять скоротити споживання газу в Україні. Тобто, з одного боку, ми будемо більше видобувати, з іншого боку, ми будемо менше споживати. Комбінація цих двох тенденцій, за нашими оцінками, повинна призвести, що в 2020 році Україна зможе припинити імпортувати газ. Уряд продовжує курс на енергоефективність. Одна з діючих програм – теплі кредити. На порядку денному – модернізація механізму субсидій та створення фонду енергоефективності. Катерина Залєвська, Павло Бардиш, полтавські телевізійні новини. У комунальних підприємств теплового господарства області «Екватор» підготовка до нового опалювального сезону. Одне з першочергових завдань – встановити теплові лічильники. До осінньо-зимового періоду обласні підприємства комунальної теплоенергетики відремонтували 5 котелень, півсотні насосів різного типу, замінили 9 котлів, кілька кілометрів теплових мереж. Роботи ще тривають. Головний інженер Полтава Теплоенерго Володимир Пасічко розповідає, до опалювального сезону готові більше половини котелень. Але цьогоріч на їх капітальний ремонт і реконструкцію звертають менше уваги. Пріоритет – встановлення лічильників. Загалом планується встановити в цьому році близько 320 будинках теплові лічильники. І загальна кількість теплових лічильників на початок опалювального сезону планується 550 житлових будинків. Це близько 45% від загальної кількості житлових будинків. У Миргородтеплоенерго планують, до початку опалювального сезону всі будинки будуть із лічильниками на тепло. Зараз їх встановлюють за інвестиційні кошти. Це всього 54 теплових вода. Залишилося дооснащити
близько 20% житлового фонду із 143 житлових будинків. За минулорічні інвестиції закупили лічильники у підприємстві «Лубни теплоенерго». Ведуться перемовини з населенням, з міськими радами міста Пірятин, Гребінка та Лубни. До початку опалювального приблизно вийдемо на 60%, а від загальної кількості житлових будинків. Начальник управління житлово-комунального господарства облдержадміністрації Едуард Дерева каже, найгірша ситуація з лічильниками у Полтаві та Кременчуці. Ми неодноразово зверталися до міської ради Полтави, щоб виділити додаткове фінансування з різними можливими, хто що виконує, але на сьогодні це питання ми не зрушили. В області понад 800 будинків оснащені лічильниками теплової енергії. Це більше, ніж 26% від загальної кількості. Ірина Соляник, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини. Полтавою курсуватимуть 5 новеньких тролейбусів. Співоче поле імені Марусі Чурай реконструюють, а на вулицях Балакіна та Пилипа Орлика спорудять дитячі садки. Все це стане можливим завдяки перевиконанню полтавського міського бюджету. Як депутати на черговій сесії ділили 150 мільйонів гривень, бачили наші кореспонденти. Левову частку нових надходжень – 110 мільйонів гривень – з'їсть утримання житлово-комунального господарства. 15 мільйонів витратять на ремонт старих хрущовок. У найбільш аварійних будинках запланували оновити 1000 під'їздів. Їх мають намір не лише відремонтувати, а й замінити вікна на пластикові. На розвиток освітньої галузі додатково виділили 10,5 мільйонів гривень. 7 мільйонів 860,3 тисячі гривень на зміцнення матеріально-технічної бази з метою придбання меблів, техніки, інших предметів довготривалого вжитку до початку нового навчального року. 248,4 тисячі гривень на виплату стипендії полтавського міського голови для обдарованих учнів. Але всі зусилля задля благоустрою Полтави будуть марними, якщо стратегічні комунальні підприємства «Водоканал» та «Теплоенерго» і надалі залишатимуться на балансі області. У цьому депутати Полтавської міської ради майже одностанні. Тоді ми з вами з одного боку візьмемо на себе відповідальність, тому що тарифи ростуть, а якість послуг ми не можемо контролювати. І от дуже багато скарг від мешканців, і сьогодні ми чули в тому числі, але ми, як депутати, не можемо на них впливати. Кажемо, що це підприємство обласного порядкування. Непосильні для полтавців тарифи на газ та тепло роблять людей жебраками, вважають депутати. Тому міська рада звернулася до вищих органів влади з проханням скасувати завищені ціни на комуналку. Запровадження з 1.07.2016 року підвищених тарифів на житлово-комунальні послуги в силу погіршення фінансового становища населення Полтави все частіше буде виникати ситуація щодо повної або часткової несплати за спожиті житлово-комунальні послуги. Щоб якось підтримати моральний дух полтавців, у рамках програми «Турбота» депутати вирішили вітати полтавців з нагоди професійних свят. Грошова винагорода винуватцям «Червоного дня календаря» становитиме 600 гривень. Усього на сесії розглянули понад 50 питань. Тетяна Городянин, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини. 145 мільйонів гривень, які додатково надійшли до обласної скарбниці за рахунок перевиконання бюджету, планують розподілити і на черговій сесії Полтавської обласної ради. Кому стільки дістанеться, погоджували на засіданні комісії з питань бюджету та управління майном обласної ради. Майже третину коштів додатково виділять на охорону здоров'я, освіту та завершення будівництва об'єктів комунальної власності. Також 55 мільйонів планують виділити на ремонт доріг. Такі значні, я вам назвав, це охорона здоров'я, це капітальне будівництво, капітальні видатки і це соціальний захист. Ну, те, що потребує насамперед. Інше там є у нас і по молоді спорту, є у нас і по освіті видатки, ну, по всім департаментам у нас є. І екологічні гроші розписані. Пам'ятаєте, ми 29 квітня приймали рішення про закуп сільського сміттєзбиральної техніки. Там на 29. І от зараз уже департамент ЖКХ підготував уже повністю перелік, в яку сільську громаду піде яка машина, з яким загрузкою, який ковш повинен бути, які сміттєзвали. Ну і оце теж буде зараз затверджуватися.
26 липня на сесії обласної ради розглянуть також і питання про внесення змін та доповнень до комплексної програми комунікації влади з громадськістю та розвитку інформаційної сфери в Полтавській області на 2016-2018 роки. Фінансують програму з обласного бюджету, розповідає директор департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Полтавської облдержадміністрації Вадим Штефан. Ми пропонуємо зараз депутатам провести в Полтаві такий обласний форум волонтерів, і я думаю, що депутати підтримують, а також вивчення думок громадян, соціологічне дослідження, щоб бачити, що конкретно люди хочуть у нас, які політики, як вони оцінюють дії влади і як вони, що вони бачать на майбутнє. Облдержадміністрація не бачить різниці між приватними і державними. Зараз у нас відбувається роздержавлення, ви знаєте, друкованих засобів масової інформації. Тобто облдержадміністрація, обласна рада, якби вона не перешкоджає цьому процесу. Нова політика щодо того, що ми все-таки ініціюємо конкурентне середовище, і, в принципі, підтримуємо всі ініціативи, які дадуть максимально ефективне висвітлення комунікації влади з громадськістю в області, незалежно від форм власності. Пилюка у дворах, гуркіт і вантажівки, що руйнують дорогу. Через роботу підприємства з видобутку граніту жителям села Карпівка Кременчуцького району немає життя. Великоваговий транспорт з будматеріалом, який щодня проїжджає транзитом, не дає людям ані поратися на городі, ані відчиняти вікна у будинках. Чи можна зарадити біді селян, знає Ольга Боцула. Ранок жителя села Карпівка Володимира Бабця розпочинається з поливу дороги. Щодня бачити хмари пилу на вулиці, чути гуркіт вантажівок і вдихати запах асфальту – звична справа і для інших селян. Щоб ви не думали, що от яка фауна тут. А смотрите, как я хочу следить, чтобы я жил в чистом, ну, как в опрятном месте, вы понимаете. Я нагожу на косилки, подстригаю, а тут облако пыли. Люди кажуть, все через великоваговий транспорт, який возить Карпівкою граніт із кар'єру неподалік. Місцеві підрахували, щодня їхніми дорогами проїжджає до сотні вантажівок. Машина стоїть во дворі за забором. Тобто це не посреди дороги, не посреди заводу. От, пожалуйста. Тобто, ну, нічого не треба. Ну, пиль видно яка. Вона не городська, не земляна. Це ми дихаємо, ми вікна не відкриваємо. У нас все на огороді, у нас все на столах, у нас нарвав продуктів, вишень чи чого, приніс. Все воно на столі, все обліплене. Просто-напросто цементом. Владнати проблему можна, говорять місцеві. Для цього потрібно прокласти об'їзну дорогу навколо села. Допомогти людям готове керівництво кар'єру. Ми готові оказувати дороги, ми готові оказати допомогу, допустимо, щебнем, транспортом, людьми. Ну, якби, допомогайте і тоді місцеві власті. Решите вопрос асфальта, решите вопрос, може бути, якоїсь спецтехніки, катка, якої у мене нету. У Полтавському автодорі розповідають, в Україні нових доріг не будували протягом останніх кількох років. Ймовірніше, кажуть, фінансування не буде і цього року. І пропонують такі варіанти. Сільські ради, якщо вони хочуть відремонтувати собі дорогу, тобто нашу дорогу, яка проходить через їхнє село, вони заключають договір з нами. І за свої кошти, які у них є, вони її ремонтують, ну або ж є можливість будівництва. Бюджет села – 760 тисяч гривень, а на дорогу потрібно десятки мільйонів. Голова Салівської сільської ради Любов Боубас каже, у такий спосіб проблему не вирішити. Як її не поверне, якщо навіть полями десь там просипать якусь дорогу, то вони ж все одно, якщо не йтимуть через Карпівку, вони їхатимуть через село Салівка. А тим часом селяни продовжують боротися з пилом. Частіше поливати дороги у селі Карпівка обіцяє її керівництво кар'єру. Ольга Боцула та Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини. І до подій на сході України. Минулої доби російські окупаційні війська 66 разів відкривали вогонь по позиціях підрозділів сил антитерористичної операції. Найбільше 30 обстрілів зафіксовано на Донецькому напрямку. Тут епіцентром напруги залишається Авдіївка. Подробиці від речника АТО Олега Сушинського.
Мінометів калібру 120 та 82 міліметри. Ворог бив по Новоселівці, другий. По опорних пунктах поруч Майорська, Верхньоторецького, Опитного та Пісків окупанти застосували 82-міліметрові міномети. У Луганському і Невельському – гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Також ворожий вогонь з великокаліберних кулеметів вівся під Троїцьким. На Маріупольському напрямку окупанти 26 разів відкривали вогонь по наших укріпленнях. Надвечір 21 липня наш опорний пункт у Мар'їнці спробувала атакувати група ворожих диверсантів у кількості до 10 осіб. Отримавши гідну відсіч від українських воїнів, ДРГ противника панічно відступила. Полтавський окружний адміністративний суд зобов'язав перерахувати голоси на трьох виборчих дільницях 151-го виборчого округу. Нагадаємо, 21 липня відбулося судове засідання за позовом кандидата у народні депутати Олексія Рябоконя щодо значних порушень під час проміжних виборів та можливості перерахунку голосів. Відповідач по справі – колишній голова окружної виборчої комісії Інна Демчук. Головував суддя Сергій Удовіченко. Позивач наполягав на перерахунку голосів. Він звинувачує членів комісії у значних порушеннях. Тривало судове засідання з 10 до 20 години. Позов задовольнили частково, повідомив телефоном позивач Олексій Рябоконь. Нині ж, за даними офіційного сайту Центральної виборчої комісії, підрахунок голосів вже завершили. З відривом у 5% переміг Руслан Богдан, представник партії «Батьківщина». Спіймали на гарячому. 19 тисяч доларів хабара вимагав від фермера прокурор на Полтавщині. В обмін обіцяв сприяти у виділенні земельної ділянки площею 60 гектарів. За цю ж суму планував допомогти вирішити питання із землею в райдержадміністрації. Співробітника управління Служби безпеки України спільно з прокуратурою Полтавської області затримали посадовця у власному будинку після отримання 195 тисяч гривень. Прокурору загрожує від 3 до 8 років в'язниці з конфіскацією майна. Кримінальне провадження за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Прокурора затримано згідно зі статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вбивцю кримінального авторитета в Горішніх Плавнях затримали співробітники Служби безпеки України. Кілер втік з місця злочину і, за інформацією СБУ, планував потрапити на непідконтрольну територію України у Донецькій області. Його затримали у зоні проведення антитерористичної операції. Як ми вже повідомляли, під час спільної спецоперації співробітники Служби безпеки України і прокуратури затримали у місті Горішні Плавні групу чоловіків з Донецька, яких підозрюють у кілерстві. Спецоперацію провели водночас у Полтавській та Кіровоградській областях. Останні приготування версклян перед стартом нового сезону, відкриття шахового турніру у Миргороді та новини хокею з Кременчука. Про це дивіться у нашому спортивному дайджесті. Футбол. Полтавська Ворскла відкриє сезон матчем проти одеського Чорноморця вже завтра о 19:30. Напередодні у прес-холі клубу презентували новачків команди. Їх прізвища ми вже називали. Це голкіпер Богдан Шуст і трійка півзахисників – Олександр Кобахідзе, Євген Зарічнюк та Олег Голодюк. Хлопці дивляться у майбутнє позитивно. Ті наработки, які в нас були, тобто ми відпрацьовували, їх перенесли на ігру. Як сказав наш прес-атташе, щоб цей сезон для нас був ярким. Дуже радий, що мені випав шанс проявити себе в іншій команді. Дякую тренеру, керівництву. Ну, перші враження найпозитивніші, хороший колектив, хороше місто, видно, що люди люблять футбол тут. Завдання на футбольний рік у зелено-білих – поборотися за медалі, говорить президент клубу Роман Черняк. Команда за цей період віддихнула, команда добре попрацювала. Команда попрацювала на трансферному ринку, команда попрацювала над фізичною, над технічною підготовкою, над моральною підготовкою. От, ми дуже багато попрацювали, переосмислили ті підходи, які були в нас до сьогодні на нашій роботі, в нашій роботі на результат. Вже відомо, з ким ворскляни зіграють у Єврокубках. Суперником команди Василя Сачка стане хорватська «Локомотива», яка у попередньому раунді обіграла фінський клуб «Ропс».
Хокей. З 11 по 13 серпня у Кременчуці на льодовому майданчику спорткомплексу «Айсберг» відбудеться «Кременчук Open Cup 2016». У турнірі візьмуть участь 4 команди – «Білий Барс» з Білої Церкви, «Кривбас» Кривий Ріг, «Донбас» Донецьк та хокейний клуб «Кременчук». Минулого року саме місцева команда стала переможцем турніру. Шахи. У Миргороді офіційно відкрили всеукраїнський 15-й шаховий фестиваль «Миргород-2016». У цьогорічному фестивалі беруть участь понад 160 учасників. Географія фестивалю звузилася, а щодо вікової категорії, то наймолодшому учаснику 5 років, а найстаршому скоро виповниться 80. Найбільше заявок надійшло від шахістів з Полтавської області. Мотобол. Збірна України з мотоболу потрапила на чемпіонат Європи. Суперниками українців стануть збірні Франції, Білорусі, Литви, Німеччини та Голландії. Останні є господарями турніру. Майже вся наша команда складається із представників Полтавщини. Спортсмени із Вишняків, Нових Санжар та Мачух – це кістяк нашої збірної. Першість стартує 26 липня. На цьому інформаційний випуск новин завершено. Вдячна за увагу. Вдалих вихідних. Побачимось! Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність. Вночі місцями невеликий короткочасний дощ. Вдень короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 11-16, вдень 20-25 градусів тепла. У Полтаві вночі 14-16 з позначкою плюс, а вдень 22-24 градуси тепла.